Заяви Києво-Могилянської академії про вживання російської мови в стінах закладу. З нами Сергій Квіт на зв'язку, президент Національного університету Києво-Могилянської академії. Пане Сергію, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго ранку. Ну, наробила галасу ваша заява, заява академії. Я перепрошую, ми не робили ніякої заяви. У нас була просто відбулася річна академічна конференція, це загальні збори колективу, які проголосували певне рішення. І ми не робили ніяких заяв взагалі. Тобто, і звичайно, що ми дуже зворушені такою суспільною увагою. Добре, наробила галасу рішення, яке ви озвучили. Я, принаймні, прочитала у Геннадія Зубка пост. Давайте так говорити, не заява, а рішення. Як ви зараз, скільки днів ви, два раху дня ви відбивалися від цих атак? Більшість Чому атак? Не були тільки атаки. Ну, дивіться, там були різні... Було конструктивне обговорення і була велика підтримка також. Так, добре. Ви налаштовані, я бачу, войовничо. Дивіться, дуже багато серед моїх фейсбук-друзів, так? Більшість, звісно, у мене там 90% були все ж таки за, підтримували це рішення. У мене дуже багато знайомих, які там з 90-х років навчалися в вашій академії. Вони всі виступили за, повиставляли фотографії тих старих ще часів, так? Всі ці люди підтримують, але були такі, які говорили про те, що ну що це не демократично, що як тепер будуть карати за російську мову в стінах академії. Давайте ще раз на загал пояснимо українцям, що означає це рішення, як воно буде застосовуватися на практиці. Ну, це означає, що наша академічна конференція, тобто загальні збори колективу, прийняли рішення про те, що наша територія Києво-Могилянської академії – це територія української мови. Це має відношення до нашої внутрішньої корпоративної культури. Тобто, і відповідно, ми будемо звертатися відповідним чином до наших нових студентів, нагадуючи їм, що в Києво-Могилянській академії ви спілкуєтеся українською мовою. От тому це стосується винятково нашої внутрішньої культури. Тобто, чим ми живемо, і так далі. І я хочу нагадати, що від початку відродження Києво-Могилянської академії в 91-му році, а перші студенти до нас прийшли в 92-му році, то весь навчальний процес, наукові дослідження, тобто вся робоча діяльність відбувалася винятково українською мовою. І на початку 90-х нам також казали, що нема термінології належної, немає там можливості, люди не навчені і так далі, що це неможливо. От, але це все виявилося можливо. Ну і, звичайно, що нас підштовхнуло до такого кроку, який дуже, до речі, конструктивно обговорювався на академічній конференції, це те, що російська мова – це мова агресора, і російська мова – це мова, яка вбиває безпосередньо. Це, звичайно, що політичний компонент тут присутній. В цих дискусіях, які відбувалися, там люди так отруюче казали, ну, бурятська мова, ще там ще якась мова. Бурятська мова не є мовою агресора, тому що бурятський народ не виступає суб'єктом. Буряти в складі російської армії – це люди, які мають російські паспорти, і тому це зовсім інше питання. В той же час ми будемо використовувати, так як це було раніше, російську мову, якщо є якісь унікальні джерела російською мовою, якщо ми хочемо вивчати політичне життя Російської Федерації, якщо нам треба вивчати їхні медіа і так далі, тобто це не означає, що ми відкидаємо російську мову із наших досліджень. Але українська мова – це мова повсякденного спілкування також на території Києво-Могилянської академії. Тобто це питання нашої корпоративної культури. Тобто не так, як пишуть деякі користувачі соцмереж, що там і російськомовні наукові джерела, роботи будуть спалювати. Я там такого начиталася, що просто ну жах. Ну так, ну люди бувають травмовані зовсім, тому що там багато різних, так би мовити, таких уже макабричних історій напридумано. Ну, але ця дискусія, вона досить цікава, тому що я вважаю, що українська мова взагалі повинна бути в центрі суспільної уваги. І це так, це відбулося, і подекуди це було дуже конструктивно. Кожен висловлює свою точку зору, тому що ми за демократію, і це все в порядку. Як студентство сприйняло це рішення, як ви говорите, цю новину, і, власне, як вони реагували на це обговорення?
Ну, академічна конференція – це загальні збори колективу, як я сказав, і це означає, що там також серед учасників були делегати студентів, от, і академічна конференція, вона проголосувала одноголосно. Ну, і, звичайно, що перед тим ці тексти розсилалися всім учасникам, всім членам колективу, навіть не тільки всім учасникам, і всі могли подивитися і висловитися. Тобто ми мали обговорення стосовно власне формулювання, от, ну і таке формулювання, яке є, і сьогодні воно з'явиться на сайті у нас. Як часто взагалі спілкувалися російською мовою ваші студенти, от, знаєте, за останній рік, уже з початку повномасштабного вторгнення, враховуючи те, що... Ну, спілкувалися, тому що, ну, є такі люди, тобто, з різних територій, в сім'ях різні традиції, от, і тому ми маємо їм нагадувати. У нас був такий випадок, коли, я не бачив цього, але мені розповідали, що коли до нас прийшли нові студенти в минулому році, в вересні, то під час виборів до органів студентського самоврядування один наш першокурсник, от він вийшов на сцену, і тому що треба було представляти свою програму, і він почав її представляти несподівано російською мовою. Тобто, звичайно, ну, його нікуди не обрали і пояснили, що так не робиться, тому що тут не те місце. От, і, ну, але таке було. Тобто, тому корпоративна культура, вона потребує уваги, розгляду, і цей крок, який ми зробили, це якраз крок в розвиток нашої корпоративної культури. Треба нагадувати, треба, щоб люди пам'ятали. От, і це важливо. Я не знаю, чи бачили мова ви заяву... Важлива. На... Мова важлива, так. Чи бачили ви заяву, не знаю, нардепка від «Голосу», там Наталія Піпа, говорила про те, що взагалі треба змінювати законодавство і вводити таке поняття, як мова освітнього середовища, от саме в закладах освіти. Як вважаєте, чи це потрібно зараз? Ну, бачите, це юридичні питання. Можливо, треба дивитися. От, в усякому разі, якісь норми Конституції можна змінювати також, тому що спеціальна увага, яка приділяється в нашій Конституції досі російській мові, я думаю, що це несправедливо, так не повинно бути. От, тому що в нас є багато мов національних меншин, і всі вони потребують захисту. Я хочу нагадати, що російська мова не потребує захисту, тому що вона досі має домінуюче становище в суспільстві внаслідок багатосотлітньої русифікації. Тобто тут не йдеться про захист. От, але кримсько-татарська мова потребує захисту. От, грецька мова потребує захисту. А от у мене є колега, працює в Києво-Могилянській академії. От, він грецького походження, і його тато вміє читати грецькою, а його дід умів також і писати, і розмовляти грецькою. Тобто грецька мова, от з покоління в покоління, вона якби має все менше і менше носіїв, реальних носіїв. Є різні мови, є різні грецькі мови, греко-татарська, греко-елінська. Я для прикладу просто кажу, це не тільки про це йдеться. У нас є багато мов національних меншин, ну, але українська мова – це мова державна, от, і для Києво-Могилянської академії це мова, мала би бути мова спілкування, ну, на території академії. Завжди, знаєте, коли з'являються такі рішення, які викликають певний розголос у суспільстві, з'являються і охочі податися до суду, напишуть заяви, намагаються щось там з'ясувати, відстояти. Як вважаєте, в цьому питанні, чи очікуєте ви судових рішень, чи можуть вони бути? Не рішень, знаю, а позови. Сказати. Важко сказати. Весь час якісь є судові позови, тобто, я думаю, що це частина життя будь-якої організації, так що, ну, побачимо. Зрозуміло. Але ви до всього готові? Так. Дякую вам. Сергій Квіт був з нами. Дякую на вам. Зв'язку. Президент НаукМа. Почули ми про те, про рішення, яке втілює в життя зараз Національний університет Києво-Могилянська академія.